ЗСУ знищили 76 російських військових, і це за один підхід. Про деталі атаки стало відомо лише зараз, а от сам удар відбувся 10 листопада. Колона техніки рухалась неподалік від села Гладківка на Херсонщині. Стало відомо, що командування 35-ї окремої мотострілецької бригади отримало завдання вести ЗСУ в Оману. Для цього особовий склад 1-го мотострілецького батальйону без особливого захисту помістили у колони автівок. От саме і по ним вдарили ЗСУ. Наслідок цього загинуло 76 російських військовослужбовців. На Росії цей інцидент намагаються приховати, адже понад півсотні військовослужбовців РФ по факту опинилися у ролі живої мішені. На відео видно, як дорогою одна за одною рухались 11 машин. Їх зафіксував український дрон. Після цього було завдано 3 ударів. Спершу 2 ракети вдарили у хвіст та голову колони. Потім прилетіла ще одна. Внаслідок одного з влучань почалася детонація снарядів, які підвозились до лінії фронту. Як це відбувалось – далі.